Пролунав перший дзвоник у Тересвянський ЗОШ перших-третіх ступенів. Цього року тут до школи пішов 1181 учень. У 2018-му стартувала освітня реформа «Нова українська школа». До цього моменту за нею навчалося лише 200 класів по всій Україні. Закуплено нове обладнання для першокласників. Ну, на загальну суму більше 20 мільйонів, перелік досить великий, інтерактивні дошки, ноутбуки, планшети, різні наочення, стільці, парти, нові меблі. Ну, є лише одна у нас, як би казати, проблемка з тим, що тендер на закупівлю деяких парт поки у нас ще не проведено. Були оголошені торги, які не відбулися в зв'язку з тим, що був один учасник. По-новому тепер проводимо торги, але це, як казати, не залежить від нас. Змінилося не тільки облаштування класів, але й підхід до самого навчального процесу. Наразі ключовими особами реформи є вчителі, які мають реалізовувати зміни, кожен у власному класі. Перед навчальним роком вони підвищували власну кваліфікацію. Ми проходили навчання півроку онлайн, були три сесії заїзди, де ми отримали сертифікати вчителя нової української школи. Що я відчуваю? Трошки хвилююся, це для нас все нове, але сподіваємося, що буде все добре. На першому у своєму житті шкільному році учні у новимушеній атмосфері знайомилися один з одним і висловлювали побажання своїм однокласникам. Я бажаю Файно. Діти можуть собі висловлювати свої думки, і ніхто їм не каже, що це є неправильно. Кожен має право на свою думку. І для наших сучасних дітей тільки нова українська школа. По старих стандартах це для них є нецікаво. Самі ж першокласники кажуть, до школи йшли охоче і вже готові починати гризти граніт науки. Дуже хотіла йти до школи. Я знайду в школі багато друзів і однокласників. Буду дочитим, писати, малювати. Покладають великі надії на реформу і батьки першокласників. Моя думка, що цей новий метод навчання першачків – це є дуже добре, тому що дитина приходить в школу і спочатку йде розкачка. Не зразу на другий день дитині заставляють вчити букви писати, а спочатку ігри у грівій формі навчання – це є дуже добре. Готувалися до школи, дитина задоволена, буде навчатися в новій українській школі. Я думаю, що молодь забрала її раніше, і дітям буде дуже цікаво навчатися в таких умовах зараз. Відтепер рідні учнів і школа мають спільну мету – здорова, щаслива дитина, яка навчається потрібним в реальному житті речам. У нашу шкільну родину прийняли 130 учнів-першокласників, тобто 5 перших класів. У нас сьогодні загальна кількість їх по класах, якщо брати, 26 учнів. І вони сьогодні вперше сіли за парти нової української школи. Привітали школярів Тячівщини і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Нагадаємо, для першокласників Тячівського та Рахівського районів за підтримки народного депутата вже 8-й рік поспіль триває акція, в рамках якої майбутні школярі отримують необхідне приладдя для навчання. Це дуже покращило тим, що дітки практично всі однаково підготовлені до початку навчального року. Освіченими, всебічно розвиненими, відповідальними, здатні до ризику та інновацій. Саме такими бачать випускників нової української школи автори проекту.